Вітаю вас у студії обласної державної телерадіокомпанії. Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Всі релігійні конфесії Миколаївщини відзначили Різдво Христове. Як тільки на Миколаївщині вдарили перші морози і випав сніг, на водоймищах почали з'являтися любителі льодової прогулянки та рибалки. Погода внесла свої корективи у святкування миколаївцями Нового року та Різдва Христового. 7 січня весь православний світ зустрів світле і радісне свято – Різдво Христове. Позаду залишились 41-й різдвяний піст, а попереду святки. Вони триватимуть до Водохреща 19 січня. Різдво Христову радіє Всесвіт. Радіють люди по всій землі. В Миколаєві, в кафедральному собору Різдва Пресвятої Богородиці – божественну літургію служив митрополит Миколаївський і Очаківський високопреосвященніший Пітірім. Урочисто і велично проходить святкова служба. Духовенство в білих вбраннях. Святе військо божества славить свого Творця. Церква від імені Бога закликає кожного увірувати і змінитися на краще. Увесь багатовіковий досвід православної церкви свідчить, справжнє преображення відбувається дією благодаті через добровільне співробітництво Бога й людини. Сьогодні, слава Богу, наші церкви наповнені людьми, які прийшли порадіти народженому Христу і принесли свій дар – радість в серці і душі, яку вони отримали від спільної молитви. Ми чуємо ангельський спів, що пролунав в ту святу ніч. Слава вишніх Богу і на землі мир, в чоловіцях благовоління. Лунають дзвони, і по вулицям пливе хресна хода, як волхви йшли за Віфліємською зіркою до місця Різдва Спасителя, так і ми йдемо з хоругвями, хресною ходою, сповіщаючи радісну радість усім, усім, усім. Поздравляю вас, дорогі отці, браття і сестри, із Рождеством Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні, це вже 2015 год, 15 років, як поставлений цей крест, пам'ять 2000-ліття Рождества Господа нашого Ісуса Христа. Нами. Спаси Христе Боже, ангела спутника. Дай Боже, друзі, щоб світла радість Різдва Христового зігрівала ваші серця, а світло Віфліємської зірки освітлювало ваші шляхи завжди. Ані Тарашевська, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Із радістю та молитвами за майбутнє нашої країни зустріли велике свято Різдва Христового священнослужителі та прихожани кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері. Різдвяної ночі ангели заспівали «На землі мир». Той, хто народився у Вифлеємі, скаже напередодні своїх страждань «Мир залишаю вам, мир мій даю вам». І якщо тепер немає зовнішнього миру, і на сході України триває неоголошена війна, і люди ворогують між собою, то це тому, що християни не сприймають миру Христового, не хочуть жити по правді, говорять на весь світ неправду. Про це йдеться у різдвяному посланні патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. –
Це свято духовного обновлення, це народження нашого Спасителя, сподівання на краще всіх православних християн, а також всіх людей на нашій Україні. Народився Бог, і Він нас всіх спасе. Свято Різдва Христового – це наше історичне свято для всіх українців, для християн. Ми це свято зустрічаємо з надією, що боротьба України за свою незалежність, вона буде закінчена нашою перемогою, і незалежність України була і буде навіки. Нехай же новий 2015 рік буде роком Божої милості і благодаті. Нехай збереже Він наш народ у єдності і однодумності. Даруй нашій українській державі силу і мудрість подолати всі трудності. Зберігай нас у братолюбстві і дарує Україні своє небесне благословення. Благодать, мир і милість від Христа Спасителя, що народився в Вифлеємі, нехай завжди буде з усіма нами. Христос народився, славімо Його! Християнський світ відзначив Різдво – свято, яке дає силу, наснагу та радість спасіння. З давніх часів це день примирення, добра, миролюбності та прославлення Христа. Різдвяні служби в честь народження Ісуса відбулися в Миколаєві. Попри мороз та вітер, у кафедральному соборі ікони Каспровської Божої Матері, що на вулиці Садовій, зібрались миколаївці на вечірню молитву, аби прославити народженого Ісуса. Молились за близьких і рідних та просили миру. Желання всім, щоб у всіх було все добре, у всіх було щастя, у всіх було здоров'я, щоб в нашій країні був мир, в кожному домі була Божа благодать. За мир, зараз... Важно, дуже актуально. Ми сьогодні прийшли з моєю дружиною до храму помолитися, згадати всіх і побажати здоров'я всім українцям, всіх, хто співпереживає за нашу землю, хто сьогодні її захищає, незважаючи на такі, здавалося, великі свята, і за те, щоб якомога швидше на нашу землю повернувся мир. Співати колядки на Різдво – це одна з найцікавіших і веселих традицій. Різдвяна колядка – це маленька розповідь про великі події і прославляння головних осіб тієї ночі, яка принесла найбільш радісну звістку про народження Спасителя світу. Отже, після святкової служби хористи виконали різдвяні пісні, в яких просили благословення Божого для України. Різдво – це велике сімейне свято. Традиція збиратися в цей день усією родиною зберігається у сім'ї Ксенії. Дуже велика. Ми збираємося дуже дальні родственники, тому це чоловік 50, мабуть. Від Різдва до Богоявлення, тобто Водохрещення, церква переживає період святок. Тому священнослужителі рекомендують. Період святок, значить, ми повинні мати такий піднесений різдвяний настрій, значить, радіти пришестю у світ Сина Божого, але одночасно пам'ятати, що це є період не тільки радості, але й період добрих діл, значить, якими ми повинні не тільки радіти, але й творити добро, значить, нести радість в серця інших людей, значить, робити милостиню. От, бо в цьому, значить, є наше християнське покликання. На завершення святкового дійства маленька Ярослава передала усім миколаївцям колядку та свої побажання. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся земле, Син Божий народився. Ісус народився, славімо Його. Я желаю вам щастя, здоров'я, много денег і много получий. Наталія Ячкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Молимося про мир, миримося про злагоду, про радість життя, щоб люди жили
в мирі, в покої, в добрім здоров'ї. Ми безразлічні тому, що є сьогодні. І церква завжди, кожного дня є прохання, яке називається Ектеніюю, про те, щоб в нашій державі був спокій, злагода і благородство душ всіх вірних людей, які вірять в Господа нашого Ісуса Христа. Програму святкових колядок розпочав хор Кафедрального собору. Трудися не богатстві, і не між царя. Для маленької Софійки Різдво – велике свято, говорить, відчуває його начебто особистий день народження. Я лічу від Бога, радість вам принес, що в вертепі бідним родився Христос. Гоніть проч неправді і сумніві, і всі в душі сокриті слова, і кланяйтесь Христу в святе воскресіння, і возносите серцем молитву Рождества. Привітати усіх з великим святом Різдва та заспівати хвалу Всевишньому прийшли хористи з інших церков Миколаєва. Катерина та Софія співають у дорослому хорі, але по-дитячому радіють святу. Був вечір поздній і багровий, звізда предвісниця взошла, над бездною плакав голос новий, младенця дева родила. Хори з неба пели пісні, ангел Божий говорив, пастухи внімали вести, що рожден Еммануїл. Празднують всі християни Рождество Христа з тих пор, і сьогодні здесь собрання пусть його прославить хор. Наталія Ічкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Як повідомляє українська служба BBC, поліція у Франції заарештувала семерих людей у рамках операції з розшуку учасників нападу на сатиричний журнал «Шарлі Ебро» в Парижі. Слід нагадати, що в результаті теракту загинуло 12 людей. Сьогодні у Франції оголошено траур за загиблими. Головним редактором журналу, іншими журналістами та карикатуристами, а також поліцейськими. Із відповідним телезверненням до співвітчизників виступив президент Франції Франсуа Оланд. У півдні була проведена хвилина мовчання. У столиці лунали дзвони на соборі Паризької Богоматері. Для посилення заходів безпеки до Парижа перекинуті армійські підрозділи. Вони охороняють редакції друкованих видань, церкви, транспорт, інші об'єкти, що потребують підвищеної уваги. Франція оголосила про введення вищого рівня терористичної тривоги. У середу ввечері у Парижі відбулася масова акція на захист свободи слова, в якій, за деякими оцінками, брали участь близько 35 тисяч чоловік. Демонстранти тримали в руках листівки з написом «Je suis Charlie», тобто «Я Шарлі». Нагадаємо, ім'я Шарлі – це частина назви журналу. Аналогічні акції протесту відбулися в інших містах Франції – Бордо, Нанті, Ліоні, Марселі, Тулузі та Лілі. Цікаво, що у Лілі, у маніфестації на підтримку журналістів Шарлі Ебдо, брали участь українці, які там проживають. Активістка асоціації «Українці в Лілі» Ірина Лампека зазначила: «Маємо підтримати протест проти злочину, спрямованого проти свободи слова та свободи преси. Я впевнена, що це саме ті цінності, за які стояли та умирали на Майдані українці». Кінець цитати. Що відчувають пересічні французи у зв'язку із цією трагедією? Зараз у нас в гостях Домінік Верлік. Він живе та працює у місті Ліль, що на півночі Франції. До Миколаєва він приїхав із приватним візитом. Тож, пане Домінік, розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що Шарлі Ебдо, цей журнал, вже неодноразово піддавався критиці за карикатури на мусульманську тематику. Що це означає? Monsieur Dominique, nous connaissons bien que l'hebdomadaire Charlie Hebdo a été déjà critiqué et attaqué par les musulmans à cause de la critique islamiste. Qu'est-ce que ça signifie? Expliquez s'il vous plaît aux Ukrainiens. Eh bien, ce journal est spécialisé dans la satire.
pas seulement envers les musulmans, envers la politique aussi, que ce soit la politique de droite, d'extrême droite, et quelquefois aussi la gauche, et aussi les religions, en particulier les religions extrémistes. Цей журнал, він взагалі, його спеціалізація – це критика. І не лише критика конфесій релігійних, але й критика, наприклад, політичних діячів. Але, зокрема, серед усієї критики, безумовно, він і критикував часто мусульман, з причини екстремізму певного, який іноді вони проявляють. Скажіть, будь ласка, чи дійсно, як пишуть в пресі, в вашій пресі французькій, журнал виокремлював мусульман та частіше звертав на них увагу? Est-ce que les musulmans étaient attaqués par les critiques de la part du journal plus souvent que les autres confessions religieuses? Non, pas plus souvent. La seule différence, sans doute, c'est que le journal et les dessinateurs critiquer la violence des islamistes extrémistes. Ні, не частіше. Єдина різниця, що, можливо, цей журнал частіше критикував мусульман саме за екстремізм і саме за ту грубість і агресію, які проявляють екстремісти по відношенню до інших людей. Пане Домінік, скажіть, будь ласка, чи матимуть негативні зрушення подібні теракти у вашій країні? Monsieur Dominique, comment pensez-vous, est-ce que cette tragédie aura l'influence en situation générale dans le pays? Elle a déjà une influence très importante. Ce drame a déjà une influence très importante parce que tous les Français, tous les partis politiques et toutes les religions continuent de dire que la liberté de la presse doit être sauvegardée. Ця драма вже має вплив на ситуацію в країні, оскільки всі політичні діячі, всі конфесії і журналісти, безумовно, і пересічні громадяни, вони вже висловились в тому сенсі, що свобода слова має залишатися завжди одною з головних свобод України. Пане Домініко, скажіть, будь ласка, що очікує на злочинців? Яку міру покарання їм варто очікувати від суддів? Quelle punition on prévient dans votre pays pour ces criminels? Je ne suis pas un spécialiste, mais je pense qu'il risque la peine maximum. Maintenant, nous savons aussi que souvent, ces terroristes ne sont pas capturés vivants parce que leur volonté, c'est de mourir en héros. Я не є спеціалістом у юриспруденції, але я вважаю, що ці люди заслуговують на найвищу міру покарання. У Франції це довічне ув'язнення. І загалом проблема полягає в тому, що екстремісти, вони зазвичай не даються в руки, якщо можна сказати, живими, оскільки метою для них є померти за ідею і проявити у їхньому розумінні героїзм. Тому немає впевненості в тому, що ці люди будуть спійманими живими. Пане Домініко, чи пожвавиться контроль за подібними людьми, за мусульманами, з огляду на останню ситуацію, яка трапилася у вас в Україні? Monsieur Dominique, est-ce qu'on peut dire que à cause de cette drame, à cause de cette tragédie, le contrôle sera plus sévère dans le pays, le contrôle des extrémistes? Oui, le contrôle était déjà très important parce que nous avons souvent des menaces de la part d'extrémistes qui veulent faire des actions en France. Ces personnes étaient surveillées. Les personnes qui ont tué les journalistes étaient surveillées. Malheureusement, ils n'ont pas été empêchés. Bien sûr, le contrôle continue parce que nous sommes en situation d'alerte extrême. Загалом в Україні є підвищений контроль за цією ситуацією, оскільки журналісти, зокрема цього журналу, їм вже погрожували. Вони отримували погрози і тому за ними начебто і намагалися їх убезпечити. Але, на жаль, цього не трапилось і трапилося. Але, безумовно, наразі у Парижі є підвищений рівень небезпеки, оголошено, підвищений рівень небезпеки.
Що ж, пане Домініку, я дякую вам за те, що ви знайшли час для того, щоб завітати до нас у студію. Хочу нагадати, що вся Україна разом із Францією та іншими членами суспільства світового перебуває у шоці та скорбить за долею загиблих та їхніх родичів. Я перекладу, якщо можна, месье Домінік, je suis très reconnaissant que vous avez trouvé le temps pour aller chez nous au studio, et je veux dire que toute l'Ukraine, et tous les Ukrainiens, les journalistes, les gens, ils partagent cette tragédie avec les journalistes ukrainiens et avec le peuple ukrainien. Je m'excuse, le peuple français. Merci beaucoup. А поки що ми продовжуємо. Як тільки на Миколаївщині вдарили перші морози і випав сніг, на водоймищах почали з'являтися любителі льодової прогулянки та рибалки. Любителів зимових розваг поки що небагато, та рятувальники вже на сторожі. Сьогодні наша знімальна група вийшла на кригу разом з рятувальниками. Зараз ми запитаємо, що вони тут роблять. Сьогодні ми проводимо рейд по місцях рибної ловлі на льду. Вийшли на узбережжя річки Південний Буг. З собою, звісно, взяли наглядну агітацію, з собою взяли рятувальні засоби. Мета заходу – провести навчання рибалок правилам безпеки рибної ловлі на льоду. Попри мороз та сильний вітер, рибалки, або як їх іще називають водії, замерзнути не бояться. Беруть усе необхідне та йдуть полювати на бичка. Сьогодні рибалок на водоймищі небагато, переважно ті, чий стаж вже за 40, а то й за 60 років. До порад рятувальників прислухаються. Якщо льод тонкий, на нього не виходіть, якщо вже вийшли переміщатися, то не групой, а по одному человеку, ну не вставать, не кучковаться вместе. Ясно, вот, вот вам на память такое, памятка вот с правилами, чтобы не случилось беды. Хорошо, спасибо. Чоловіки розповідають, попри те, що вже декілька років риба майже не ловиться, відмовитись від такого хобі не можуть. Зимова, як і літня риболовля – це ціла філософія та відпочинок для душі. Для інтересу, нам риба не треба. Просто ми любимо рибалку. І літом ловимо, і зимою ловимо. Зігріваються рибалки теплим чаєм. Напої із градусом не вживають. Водка на льду не греє. Вона тільки ілюзію створює. А потім чоловік, якщо випивши, він швидше замерзає, ніж чоловік, що попив теплого чаю, не кип'яток, а теплий чай треба пити. Про те, як поводитись взимку на воді, говорять, добре знають. Самі не раз рятували колег з крижаного полону. Отже, дають поради новачкам. Лід – це стихія. З ним дуже треба. Якщо немає стажу рибацького, краще на лід йти з такими дідами, як ми. Рятувальники дають професійні рекомендації та нагадують водіям. Під час підлідного лову риби не рекомендується на невеликому майданчику пробивати багато лунок та скупчуватись у групи. Кожен рибалка повинен мати рятувальний жилет, довгу палицю та мотузку – 15-20 метрів. Первыми оказываются на месте именно люди, которые находятся рядом. Вот. И в нашей практике были такие случаи, когда люди использовали и шесты, уже, которые нашли на берегу, и какие-то длинные доски, и те же веревки, и вытаскивали самостоятельно уже, то есть людей еще до нашего прибытия. Ну, в принципе, желательно иметь с собой хотя бы какую-то длинную палку, для того, чтобы можно было человеку ее просто подать конец и вытащить. Про те, що ви зібралися на лід, потрібно обов'язково сповістити рідних. Мобільний телефон слід покласти в пакет із щільною застібкою, щоб у разі потрапляння у воду була змога набрати службу порятунку за номером 101. Ловись, рибка велика і маленька, а ви, рибалки, будьте обережні. Наталія Ячкалова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Погода внесла свої корективи у святкування миколаївцями Нового року та Різдва Христового. У зв'язку із значними опадами та зниженнями температури повітря, вулиці міста стали у прямому сенсі небезпечними для життя. 77-річний Жан звернувся до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги зі скаргами на болі у нозі. Ну от боліт, я встати не можу на ногу положити. Так стоять і що стою, а якщо на ногу надавити, то больно.
Розповідає, учора дорогою додому у результаті падіння на вулиці отримав забій. Йдеш, оно скользко, то бугорок якийсь, то ще що-небудь. Все время скользиш. У нас не підготовлені к этому. Ні техніки, як говориться, нет нічого. Разом із Жаном у черзі до травматолога сидять і інші жертви негоди. Останніми днями у травмпункті побільшало пацієнтів, розповідає головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. З вуличними травмами щодня у середньому звертається близько 40 жителів Миколаєва та області. Среднее число госпитализированных в стационар было в районе 5 человек в день, хотя на новогодние праздники на 60 койках травматологического отделения больницы находилось на лечении 71 человек. Пан Олександр зазначає, що жителі Корабельного та Жовтневого районів міста можуть також звертатися по допомогу до травматологічного пункту Жовтневої центральної районної лікарні. А діти обслуговуються в обласній дитячій лікарні, що на вулиці Миколаївській. До травмпунктів також звертаються особи, які отримали обмороження кінцівок. Таких, на щастя, небагато. В основному це люди без визначеного місця проживання. У морозну погоду у Миколаєві розгортають свою роботу пункти гарячого харчування для бездомних осіб. Ось один із них, який знаходиться за адресою вулиця Будьонного, 1. Такі пункти функціонують у кожному районі міста. Чергують у них волонтери. Допомагаємо людям, які потрапили в таку ситуацію, не можуть погрітися, поїсти. Знаходимося тут з 8 до 6 практично кожен день. У пунктах гарячого харчування безхатченки можуть зігрітися гарячим чаєм або кавою, а також скуштувати солодощі та печиво. Юлія Нагайко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Фахівці Миколаївського воєнізованого гірничо-рятувального загону «Марс» 7 січня зрізали бурульки, що зависли з дахів будинків. До роботи була залучена вишка комунального підприємства «Госпрозрахункова дільниця механізації та будівництва». Рятувальники ліквідували бурульки за адресами вулиця Адміральська, 26 та проспект Леніна, 94А. Звільнити карниз від сніжної шапки по вулиці Васляєва, 35, рятувальникам не вдалося. Занадто високо, вишка не дотягнулася. Управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради звертається до городян з проханням не ходити вздовж будинків. Повідомляти адреси будинків, з дахів яких звисають снігові карнизи або бурульки, за телефоном 1578. 19 січня мешканців області запрошують на щорічні хрещенські купання у мікрорайоні Корабельний. Козацькі забави на хрещення – традиційний захід для підняття бойового духу молоді та гартування тіла. Захід проводитимуть у парку Богоявленський за адресою вулиця Марії Ульянової. В рамках цьогорічного заходу, окрім вже звичних купань, плануються казачі ігри, кулачні бої, хорові виступи та ярмарок. А напередодні Великого свята до Дня українського козацтва 12 січня на вулиці Радянській планується концерт. Від гостей свят очікують лише посмішки та бажання розважитись. І на цьому в мене поки що все, тож я прощаюся з вами на наступних зустрічей в ефірі. На все добре та хай вам щастить!